Данило грає в комп'ютерні ігри, бавиться з котом і живе звичним для його віку життям підлітка. Але вже не в рідному Севастополі, а в місті, яке, сподівається хлопець, стане його тимчасовою домівкою. Спочатку не хотів переїжджати, а потім, як освоївся, город понравился. Сьогодні ходили гуляти, там були такі дома справа і зліва. И дорога такая из булыжника или из камня, вот. И казалось, как будто в Испании. А от останні спогади про рідне місто у Данила далеко не райдужні. Їздили воєнні машини, там їздили не тільки грузовики, які перевозили, може бути, солдат, а і бронетехніка. Родина Бондаренків прийняла рішення про переїзд ще до проведення референдуму. Постійно бути в напряженні, що там може в будь-який момент произойти якийсь теракт або ще щось. Плюс іноземні інтервенти війська на території незалежної країни. Та все якби сложилось в один. І тому було прийнято рішення на сімейному совєті, що ми повинні поступити як громадяни України. Але дорога з Криму виявилася небезпечною. Зараз про той жах, який пережила родина, нагадують лише ось ці діри в машині. На блокпосту родину проводили кулями. Під'їжджаємо, підходить к нам чоловік в масці і говорить, ви повинні переїхати. Там показують мені знак «Стоп». Я їду туди і слышу крики, і тут же слышу автоматний этот вистріл. Він цілив, видно, по колесу, прострілив порог машини. Він ще став сміятися, розумієте? Тобто він, коли вистрілив по нам, я зупинився, і він починає сміятися. У нього істерический сміх. Зараз родина Бондаренків у пошуках роботи та нової школи для Данила. Їх життя зараз сповнене невизначеності. Але в одному вони впевнені точно. Краще жити у чужому місті, аніж повертатися в минуле з Росією. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.